Ой, малята, як того транспорту багацько. А я до цього часу тільки на павутинці гойдався. Необхідно підібрати щось нове, сучасне. Таке, щоб тільки оком кліпнув і вже десь далеко у небі або й на іншій планеті. Для цього найкраще підходить космічний корабель. Саме на ньому ми відправимось у подорож. Але спочатку відгадаємо загадочки про небесні світила, які нам подарував Бог. Він такий безмежний, тож треба знати, куди ми летимо. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається в віконце чарівне, гаряче сонце. Сонця й зір – це хата дім. Місяць теж живе на нім. У людей завжди потреба дотягнутися до неба. Люди пані цю шанують, за родючість всі цінують. Степи, долини і поля – все це матінка земля. Нічного неба оберіг, і схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Місяць. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красу нічних зірок.